За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, депресію страждають близько 300 мільйонів людей у всьому світі. Серед психічних розладів – це одна з найбільших проблем в Україні. Та найгірше те, що показники захворюваності в нашій країні з кожним днем лише зростають. Визначити одну головну причину депресії неможливо, адже розвивається ця недуга в результаті складної взаємодії – соціальних, психологічних та біологічних факторів. Дуже часто поштовхом до депресії стають негативні події, приміром, втрата роботи, психологічна травма, важка стресова ситуація. Ну, розпізнати депресію можна за певними характерними ознаками. Для депресії характерні три головні ознаки. Перша – знижений настрій. І не просто знижений, а стійко знижений настрій. Тобто, ну, це видно і оточуючим, і рідним. Ну, і пацієнт сам має сказати, що в нього знижений настрій. Друге – це зниження задоволення від життя. Медичний термін – ангедонія. Тобто, в житті нас, ну, то і радує, не, ну, є ті чи інші моменти, котрі дають справжню радість. Пацієнт, котрий має депресію, не може радуватися нічому. Якщо навіть і виникають короткочасно ці речі, то вони дуже короткотривалі і частіше при атипічній формі депресії. І третій головний симптом – це є зниження енергії. Також ознаками депресії можуть бути втрата самооцінки, песимістичний настрій, почуття провини, втрата апетиту та порушення сну. За словами лікарів, існує тісний взаємозв'язок між депресією та фізичним здоров'ям. Втім, не варто плутати з депресією банальну втому чи стрес. Те, що ми називаємо депресією, це є банальна втома. Тобто ми втомлюємося від того, що ми робимо постійно щодня. Тобто навіть змінюючи свій графік, буквально там, сьогодні піти в кіно, ну, якщо нема кіна, то вдома навіть його подивитися. А завтра там помити той самий посуд. І вже якось змінювати, це вже вас буде виводити з того стану. Тобто коли ви робите одне і те саме, це якраз таки найбільше заганяє вас туди ж. На думку блогерки зі стажем Сабіни, щоб не впасти в депресію, потрібно перш за все уникати рутини. Дівчина приїхала зі Львова на Закарпаття, щоб просто відпочити та змінити оточення. Нерідко дає поради і своїм підписникам, як зберегти своє психічне здоров'я. Одні люди, які люблять сидіти вдома і більше до цього відносяться. Є люди, які, наоборот, люблять десь ходити, гуляти і так далі. Навіть якщо ви більше відноситеся до тих людей, то треба навіть просто з другом виходити на прогулянку. Це навіть банально, але це допомагає. Пандемія та карантин також суттєво вплинув на психічне здоров'я людей. Однак закарпатці знаходять можливість, як не піддатись хандрі. По-перше, ми з чоловіком теж ходимо по очереді, по черзі, в магазин. Стараємося, ну, якось таке. Ну, воно, що вдома сидиш, воно якось не… Дійсно, що депресія нападає. Ну, стараюся, от вийду на вулицю до себе, в дворі, похожу. Що-небудь, зарядку якусь, утром станеш трошки по це, і все. Депресія – дійсно складна недуга, яка потребує тривалого лікування. Та найкращий метод будь-якої хвороби – профілактика. Щоб не допустити появу депресії, фахівці радять у складній життєвій ситуації намагатись шукати позитивні моменти та вчитися бути оптимістом.